Ось так швидко і легко можна виготовити воскову свічку. А про те, як отримати той самий віск, і не тільки, нам у студії розкаже бджоляр зі стажем Сергій Федорович Разанов. Дивимося коротеньке досьє. Разанов Сергій Федорович – доктор сільськогосподарських наук, професор, завідувач кафедри екології та охорони навколишнього середовища. В 1994 році закінчив Вінницький сільськогосподарський інститут. З 1994 по 1998 рік – аспірант кафедри бджільництва. В 1998 році захистив кандидатську дисертацію. З 1998 по 2008 рік – асистент, старший викладач, доцент кафедри технологій виробництва продуктів тваринництва. З 2000 по 2011 рік – докторант Інституту полісся України Академії аграрних наук. В 2011 році захистив докторську дисертацію. В 2014 році присвоєно звання професора. З 2011 року по теперішній час завідувач кафедри екології та охорони навколишнього середовища Вінницького національного аграрного університету. За період наукової діяльності публікував понад 150 наукових праць, видав 2 навчальних посібники та одержав 20 патентів на винаходи, присвячені екології утримання бджіл та виробництва їх продукції. Під керівництвом захищено 2 кандидатських дисертації в області безпеки продукції бджільництва на техногенно забруднених територіях. Доброго ранку, Сергію Федоровичу. Дякую, що завітали нас у студію. Як настрій? Добре. Чудово, так? Ви бджоляр зі стажем. Чому обрали от собі таких, чому захопилися цими медоносними комахами? Значить, захопився медоносною бджолою я ще з раннього дитинства. Мене завжди приваблювала їхня працездатність, їхня співдружність. Це дуже високоорганізована, значить, комаха, де всі члени бджолиної сім'ї виконують ту чи іншу роботу, і від якої залежить їх виживання, існування взагалі на планеті. Є чітка ієрархія, так? І виконують вони чітко свої правила. Там, так, там є робочі бджоли, які виконують функції, виділяють віск, відбудовують стільники, переробляють нектар у мед, виробляють пергу, спилку та інші роботи. Там є і бджолина матка одна на всю бджолину сім'ю, да, яка відкладає яйця, з яких розвиваються робочі бджоли, труті, матки. Вона відповідає за відтворення бджолиної сім'ї. І є трутні, які... Про них розкажіть нам детальніше, яка їхня роль взагалі? Роль дуже велика трутнів, тому що да, вони беруть участь у відтворенні також бджолиної сім'ї. Вони спаровують бджолиних маток, дають потомство, значить, яке зберігає бджолину сім'ю на бджолині сім'ї взагалі на протязі такого довгого періоду. Тобто вони не такі вже і ліниві, так? Так. Окрім цього, останніми науковими дослідженнями доведено, що трутні беруть участь у вирощенні розплоду. Вони підтримують мікроклімат у бджолиних гніздах, температуру повітря в межах 35 градусів та відносну вологість в межах 85%. Ось якраз трутні беруть в цьому участь. Трутні є сезонні жителі, на жаль. Значить, бджолина сім'я може існувати тільки в складі таких 3 особин. Трутні, бджолина матка та бджоли. Але, я знаю, що є ще бджоли-розвідники. Що це за бджоли? Так, бджолині сім'ї між бджолами розподілений певний вид робіт. Значить, бджоли раннього віку, до 18-денного віку, вони... Як до 18-річного віку в нас, так? Тобто отримав паспорт, да, після 18-денного віку вони вже вилітають з вулика, заносять нектар, заносять квітковий пилок, воду, корм.
Значить, а до 18-денного віку виконують всі ті функції, які, значить, відносяться по вирощенню розплоду, до виробництва меду, збереженні самої бджолиної сім'ї. Значить, і ось є частина бджіл, це переважно бджоли вже старшого віку, які оберігають гнізда, значить, захищають від потрапляння інших комах, від потрапляння, значить, і втручання пасічника. Ну і щодо розвідників бджіл, то завдяки, значить, такому розвинутому високому рівню відчуття бджоли відшуковують джерело медозбору, значить, і повертаються у вулик, відповідний роблять танець, значить, по якому спрямовують основну масу бджіл в тому напрямку, де є джерело медозбору і кількість його, тому що бджоли значить, віддають перевагу тому джерелу медозбору, де є найбільше нектару і в якому найбільше цукру. А на скільки кілометрів? Я знаю, що вони можуть далеко літати, так? Так, значить, радіус польоту бджоли в межах 3 кілометрів. Але найпродуктивніший польот – це в радіусі 2 кілометрів. Найпродуктивніший – це мається на увазі ефективне запилення. Значить, це головне завдання сьогодні бджільництва і виробництва товарної продукції. То в радіусі 2 кілометрів, якщо є медозбір, то це найпродуктивніший буде льот бджіл. Але бувають випадки, що зафіксовано є в науці те, що бджоли можуть від своєї бджолиної сім'ї, від вулика, значить, перелітати на дальші відстані, до 7 кілометрів. Тобто в них такий досить розвинений внутрішній навігатор. Тобто вони летять 2 кілометри, 3 кілометри і точно повертаються в цей же день, цього ж дня, в свій вулик. Так. Бувають випадки, що не завжди бджоли повертаються до свого гнізда протягом дня. Взяв блуд, як кажуть. Це буває, коли раптово змінюються погодні умови, дощ чи там понижується температура, бджоли залишаються на квітах. На другий день температура піднімається, вони обігріваються і прилітають, відшуковують знову своє гніздо, свій вулик. Розкажіть, будь ласка, у вас є пасіка, так? Скільки у вас вуликів, скільки у вас бджолосімей? Всі перезимували? Ну, на сьогоднішній день я маю разом з своїм сином ми працюємо біля десь 180 бджолиних сімей. Сюди входять бджолині сім'ї також моїх друзів, значить, дуже хороших. Я їм на день народження дарую сім'ю з бджолами, яку доглядаю. Хотів собі, називається, подарував другові, так? Да, щоб вони знали солодке життя. Да. Ну, багато часу ви проводите, так, коло вулики? Я хотів би дуже більше проводити часу з бджолами. Я люблю цю комаху. На жаль, в мене часу не завжди є достатньо, і я лише в суботу, в неділю працюю на пасіці. Але це для вас така віддушина, так? Віддушина – це моє хобі, я дуже люблю цю роботу, значить, я привик до них, я можу з ними працювати, в мене може бути таке, що за протягом дня ні жодна бджола не вжалить. Тобто вони вас теж люблять? А одягаєте ви захисне таке спорядження, свою уніформу? Я не завжди надіваю. Ви їм довіряєте? Так, я їм довіряю. Але, щоб ви знали, що бджоли не знають свого господаря. Вони тільки орієнтуються, значить, господар, якщо вивчає їхню поведінку, і можна таким чином
кількість ужалень можна звести до мінімуму. До мінімуму. Значить, тобто не шкодити, не бути для них небезпекою, так? Але не можна сказати, що вони свійські, так? Вони не приручені до чогось. Саме ужалення є досить корисним. Чому? Але в міру, так? Але в міру. Значить, ну, сьогодні останні, значить, наукові досягнення показують і свідчать про те, що, значить, поліпептид бджолиної отрути, мелітин, він дуже є корисний при підвищенні, значить, імунітету людей, населення, які проживають на техногенно забруднених територіях, особливо на територіях, забруднених радіонуклідами внаслідок аварії на Чорнобильській атомній станції. Значить, цей поліпептид мелітин, він володіє антиоксидантними властивостями і рахується на другому місці щодо радіопротекторів високоефективних. Повертаючись до того запитання, до попереднього запитання до зимівлі бджіл, я хотів би сказати декілька слів. Значить, зимівля бджіл, кожного року ми втрачаємо велику кількість бджолиних сімей, значить, за зимовий період. Температури? За зимовий період. Значить, головними причинами цього є неякісний корм, значить, хвороби, значить, ну і в меншій мірі різкі перепади температур. Сьогодні на Україні, враховуючи потребу в запиленні бджолиними сім'ями, потрібно десь біля 10 мільйонів бджолиних сімей. Ми сьогодні маємо біля 5, ну в зиму принаймні пішло, скільки, яка ситуація зараз, ще ми не знаємо. Особисто в мене бджоли перезимували дуже добре. Є дані про те пасічників, ми зустрічаємося і обмінюємося досвідом, значить, що загинуло певна кількість бджолиних сімей. Основною причиною це неякісні меди, це меди швидкокристалізуючі із соняшнику, з ріпаку, якщо він був залишений. Ну і є суттєвою причиною – це хвороби. Тобто цього року більш-менш нормально перезимували, минулого року Україна подолала рекорд з виробництва меду. Можна вже робити цьогоріч прогнозу, чи ще ранувати? Прогнози можливо робити, але це не означає, що прогнози вони справдяться. Да. Якщо взяти минулий рік, коли ми втратили за зимовий період до 40% бджолиних сімей по Україні, і взяти сьогоднішню ситуацію вже після цього року, то вона нам передбачає ще кращу ще кращий результат. Давайте вже поговоримо про мед, про цей солодкий продукт. Розкажіть, будь ласка, про його властивості ми сьогодні говорили. От я знаю, що мед часто кристалізується, так? Так. Це добре чи погано? Ну, я хочу, щоб всі мене почули, хто любить мед, а краще меду, тільки мед. Значить, що кристалізація меду – це є природня ознака, природня особливість і властивість меду. Значить, єдиний мед в Україні вироблений, який не кристалізується – це мед з білої акації. А всі меди інші, значить, вони кристалізуються. І це нормально. І це є нормальним явищем. Якщо мед реалізовується протягом зими чи зараз, в цей час рідкий, це означає те, що його, він може бути акацієвий, але або, значить, означає те, що на цей мед був вплив температурних режимів. Якщо, значить, а як зберігати мед? Піддати на прогріванню,
значить, він втрачає можливість до утворення кристалів. Але це негативно позначається на меді. Вже температура плюс 45 градусів вже негативно впливає. Значить, а максимум, якщо вже температура ось 60 градусів, після 60 такий мед, значить, не містить вітамінів, не містить багато гормонів, а містить в основному глюкозу і фруктозу, і частково сахар. Люди, які люблять мед, вони купують в основному їх на ринках. Дайте пораду, як правильно обрати мед, бо ми знаємо, що зараз дуже багато є фальсифікатів. Як обрати якісний, смачний мед? Саме якісний, саме смачний мед можна отримати тільки безпосередньо в пасічника, значить, не на ринку, а в пасічника, відомого пасічника. Значить, потрібно віддати цьому перевагу. Діло в тім, що зараз на наші ринки потрапляють меди із техногенно забруднених територій. Сьогодні Полісся, яке постраждало від аварії на Чорнобильській атомній станції, значить, є хорошими умовами для виробництва меду. Там дуже високий рівень рослин і високий рівень одержання великих медозборів. Немає, не можна 100% впевнено сказати на ринку, чи цей мед з Полісся, чи цей мед з південно-східних регіонів, де які потерпають від забруднення важкими металами. Значить, найкраще це купляти мед в пасічниці. Але ось так, але, по як... кольору, можливо, по так, запаху так, можна вибрати? Так, так. Якщо такої можливості немає, значить, потрібно звернути увагу перш за все на запах. Значить, запах меду повинен бути таким своєрідним і, значить, відповідати певній культурі. Але, на превеликий жаль, нас багато медів поліфлорних, змішаних медів. Нас, тобто ми, і гречаний, так? Так, тому що одночасно цвіте декілька медоносів. Медоноси цвітуть, які мало виділяють нектар, а відкачування меду відбувається вже, коли вже там є більше, як 15 кілограм. Значить, бо 15 кілограм – це ми для бджіл залишаємо, а якщо там є більше, ми їх відкачуємо. Той мед відкачуємо, здаємо під реалізацію. Ну і густина, консистенція меду повинна бути рівномірна, однокольорова, однотонна. Ну, найкраще, якщо є, ось я знаю, на ринках в нас і на урожаї є лабораторія, значить, і якщо ви візьмете той мед та занесете в лабораторію, тоді і, точно будете да, знати. Так, так. Сергій Федорович, і наостанок ще хочу вас запитати. Ви самі любите мед? Отак щільничок з'їсти? Так, я люблю мед, але не дуже так, щоб я був такий дуже заохочений до нього. Сьогодні, окрім меду, я вам хочу сказати, шановні телеглядачі, зверніть увагу на іншу продукцію бджільництва, яка дуже цінна і яка сьогодні замінює цілий ряд медичних препаратів. Це, зокрема, перга, яка виробляється бджолами із квіткового пилку. Ми маємо технологія виробництва перги не є складною. Значить, це дуже цінний продукт, де міститься всі незамінимі амінокислоти. Значить, в природі немає жодного білкового продукту харчового, ні м'яса сільськогосподарських тварин, ні риби, ні інших, які б мали би весь набір незамінимих амінокислот. Сьогодні замінити квітковий пилок неможливо нічим. Значить, це дуже якісний і високоцінний продукт. Я вам бажаю споживати, і ви забудете за хвороби. Грипом ви не будете боліти 100%, значить, і іншими хворобами. Окрім цього, є ще в нас маточне молочко, така продукція, яка дуже також цінна. Значить, на превеликий жаль, немає в нас виробництві переробки його маточного молочка. А що це таке маточне молочко? Як воно виглядає? Ми всі говоримо маточне молочко, а от мед зрозуміло, пурга зрозуміло. Маточне молочко – це корм, яким бджоли вигодовують маточні личинки.
Цей корм виробляється залозами бджоли. В процесі переробки складних білків, складних цукрів до менш простих. Значить, бджоли, споживаючи квітковий пилок, переробляють до ферментами, розщеплюють до амінокислот. І вже у маточному молоці не білок, а амінокислоти, з яких в організмі людини формується певний той чи інший білок. Вже організм не витрачає на розщеплення білка, ферменти несе. І там міститься також розщеплені прості цукри. До складу меду входить сахароза, ще складний цукор, окрім глюкози і фруктози. От на сахарозу організм витрачає енергію, витрачає ферменти, які переробляють. Бджола, вже виготовляючи мед, вона розщеплює ферментом інвертазою складні цукри сахарози і перетворює до простих. І ось. От в маточному молоці є прості вуглеводи, які засвоюються зразу вже в ротовій порожнині людини, на яких нема потреби переробці. Окрім того, там багато мінеральних речовин є, вітамін. А де взяти це маточне молочко? Там часто говорять в рекламах, там крем оснований на бджолино-маточному молоці. Де взяти це маточне молочко? Як воно виглядає? Маточне молочко має такий біло-жовтий колір, густину, густина така, як просто сказати, сметану, якщо ви бачили, то в вигляді такого. Де його можна придбати? В нас є в Вінниці... Але ми не говоримо торгові марки. Добре? Так, добренько. Його можна придбати у структурах, магазинах, які спеціалізуються по продажі продукції бджільництва. Зрозуміло, що дорожче, коли реалізується організаціями, коли реалізується безпосередньо пасічником, а він це може зробити, і є умови для того, щоб маточне молочко виробити. Сьогодні в нас війшли зарубіжні технології, які передбачають відбір від однієї сім'ї, можна отримати до 5 кілограмів маточного молочка. Але, на превеликий жаль, в нас цьому продукту не дають великої, не приділяють уваги ще. Це дуже цікаво розповідаєте, Сергій Федорович, але, на жаль, наш час вичерпаний. Ми дякуємо вам, що ви завітали до нашої студії, що розповіли багато цікавої інформації, зокрема, як обирати мед, що таке маточне молочко. А я нагадаю, у нас у студії був Сергій Разанов,